Вітаю вас на каналі оглядів телепередачок і маю назву телеклуб Оксани Гетьман, де ми розшифровуємо маски за підказками. І зараз ми розбираємо супер-гіпер-шоу «Маска» на телеканалі «Україна». А ви мені напишіть у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам подобається більш за все. Але перед тим я вас всіх запрошую до мого інстаграм підписатися, посилання в описі під відео, тому що саме там я публікую найшвидше, найекстреніші новини, навіть раніше, ніж на ютубі. А зараз я вам розкрию, розсекречу, хто знаходиться під маскою тигра. До речі, ця маска буде дуже довго ще в шоу, а розсекретять її під самий Новий рік. Ну а як же тигра та не дотягти до новорічної ночі? Тигр буде одним із фіналістів. А в ньому ховається харизматичний, високий, сильний, дорослий, доволі чоловік Олег Скрипка. На це вказують всі підказки і вокал. І навіть в останньому випуску його запитали, чи є в нього дітки, а він сказав, в мене ціла зграя. А в Олега Скрипки аж 4 дітей. Все на це вказує. Під маскою тигра Олег Скрипка. А ви мені напишіть у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам подобається більш за все.